перспектива у наших першокурсників буде дуже велика, тому що вони сьогодні стали на цю дорогу, де вони будуть отримувати знання, навички і практично виконувати польоти на європейських вертольотах, які ми плануємо надати для коледжу у кінці цього, на початку наступного року. Це будуть вертольоти H-125, які прийдуть на забезпечення навчального процесу в коледжі для отримання льотної практики для студентів. Впевнений, що це нова висота і для вас, і для колективу льотного коледжу, і для нашої Кременчуцької громади. Тому що інвестиції, в тому числі і соціальні, в тому числі і наукові, за реформою прийдуть в наше місто. З'явиться нова сучасна техніка. Добре, вона європейська, концерну Airbus, але можливо колись таку техніку знову почнуть виробляти в Україні. З'являться нові знання, нові фахівці, з'явиться матеріальна підтримка розвитку бази коледжу, аеродрому, технічних потужностей. І це великі інвестиції в наше місто. Символічний ключ до знань вручається курсанту першого курсу Кисельову Іллі. До Кременчуцького льотного коледжу я вступила, бо це один з найкращих наших вузів у нашому місті. І я розумію, що якщо я сюди вступлю, то в мене є далі найкраще майбутнє.